Зрив ракети над нами, вибух, і мене кинуло із військовим ранитим під машину. Я подивилася, що там були навіть живі. І вони от так їх спалювали і загортали тим, ну, землею. І я вибігла на вулиці, щоб з кимось десь поїхати, щоб не бути в домі. Так як на городі було 3 ракети. Шановні глядачі, вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми пропонуємо вам поглянути на фрагмент із життя Віри Іванівни, щоб глибше відчути, через що пройшла ця дивовижна жінка у свої 67 років. Ми віримо, що наша увага і співпереживання стануть виразним жестом нашої здатності надати силу і підтримку. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб бути в курсі подібних важливих історій і ділитися своїми думками в коментарях. У мене була квартира, в перший же день ракета пролетіла над кришею нашого дому. Такий страх. Ми забігли в стадіон і сіли в уголочку, ну, можна сказати, упали. Тоді, коли це все закінчилося, ми піднялись, подивились, був, ну, так сказати, ужас. Будинок уцілів, але вікна, двері, кришу, балкон десь унесло. Ну, коротше, з самого першого, можна сказати, дня нам не повезло. Ми поїхали тоді до моєї дочки, вона жила на набережній. Там сваха жила, я поїхала і розказала, що трапилося. Залишивши онуку вдома в доньки, Віра Іванівна попрямувала до свого будинку, де на неї чекала турбота про тварин. Однак вона не могла передбачити, що в цьому куточку міста будуть потужні бомбардування, і проживання там стане нестерпним. І тут прилітає мені в двір. Мені стало страшно. І я вибігла на вулиці, щоб з кимось десь поїхати, щоб не бути в домі. Так як на городі було 3 ракети, перед цим днем зірвалося, тоді сусідка убігла, коли у неї одинаково городи знаходяться. І вона каже, я більше тут не буду, мені тут страшно. Ну, а в мене нікому було тоді відвезти, не було нікого знайомого. Я ще день перебула, тоді нам привезли Красний Хрест, гуманітарку. І я тоді з ними попросилась уїхати. І вони кажуть, ви можете з нами допомагати нам возити? Та, звісно. І ми поїхали перший раз на Маріуполь розвозити гуманітарку. А відтіль нам прийшлося забирати військових, тільки ранитих. Так нам пройшло десь, може, місяця півтора, ми так возили, все нам везло, та один раз нам не повезло. Ми попали до орків. Хотіла сфотографувати, як там у Маріуполі загортали військових убитих. Вони прямо брали таким екскаватором, от що грузять сіно, там, знаєте, отак. І я дивилася, вони їх прямо брали там, де був взрив ракети, чи просто, може, гарматний взрив. І вкидали туди. І я подивилася, що там були навіть живі. І вони от так їх спалювали і загортали тим, землею. Побачене в Маріуполі викликало у всіх жах і шок, а страх оволодів Вірою Іванівною. Після цього російський військовий висунув умову. Якщо Червоний Хрест вивезе поранених офіцерів російської армії, то, можливо, буде забрати також і українських поранених солдатів. Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал і ставити лайк цьому відео. Що сталося далі? Давайте подивимося. І вони кажуть, заберете наших 17 чоловік. Ну, вони були не прості солдати, а воєначальники. Ну, вони були поранені вже. Третій день, четвертий день. Тоді я кажу, і мого сина заберіть. А в нього було поранення на животі. Прийшлося зняти мені футболку, я так одрізала верх і наділа його, бо живіт так вивалений був. Я постараюся відвести твого сина, тільки ранитого руського. Поможи нам з нашими відвести. Були дуже тяжкі хлопці, без ніг, там і руки.
І повезли ми у больниці розвозити. Дуже тяжко, бо ми в Кам'янському оставляли, у Первомайському, в Дніпропетровську і у Запоріжжі. Ну і тут, коли ми вже заносили двох останніх, передо мною водій йшов, а я ззаді. І тут зрив ракети над нами, вибух, і мене кинуло із військовим ранитим під машину. І я там отримала контузію. Мене взяли туди теж в лікарню. Ну, я сперва якось, ну, боліло, наче все, і голова шуміла, і пам'ять теряла, кров йшов з вух, з носа. Ну, такої болі я не відчувала, в мене більше був страх. Я все думаю, невже ми винесли, і всіх могло вбити. А тоді поїхали ми в Бахмут. І тут уп'яті взрив, але тепер вийшло так, що у мене пробило бронежилет. І цей осколок попав мені в живіт. Я не почула сперва болі, але почула, що кров сіла на сидіння і чую, щось там вроді як шевелиться. Коли мені робили операцію, питають, що з вами? Кажу, я не знаю, ну просто вдарило щось у живіт і все. А от такого, що там пробили, я не думала. Я Олексій Суханов, амбасадор музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. В найбільшому у світі онлайн-архіву свідчень українців, які постраждали від війни, ми зібрали вже понад 90 тисяч історій. Вкрай важливо розповсюджувати правду про війну, фіксувати, документувати. Допоможіть нам. Це наша спільна справа. Підпишіться, будь ласка, на канал. Нам важливо зберегти минуле та теперішнє заради нашого майбутнього.